Працівники міліції забезпечували охорону громадського порядку. Активісти, які хотіли заборонити концерт Ані Лорак, намагалися прорватися на територію Ібіці. Міліція їм це не дозволяла і охороняла порядок. На відео видно, як активісти б'ють працівників міліції. Можна я закінчу? Ганьба! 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 Активісти б'ють працівників міліції. І скільки наложили? Також на відео видно, як працівники міліції б'ють активістів. На сьогодні лежачих, так, я не заперечую. На сьогодні справу забирає прокуратура для об'єктивного розслідування, щоб не було розмов, що міліція прикриває. А є затримання? Прокуратура розбереться, прикриває чи не прикриває. Я вчора подав заявлення, щоб мене збили. Я не можу отримати свідоцтво. П'ять працівників міліції, які били активіста, який лежав на землі. Два вже встановлені, і вони до кінця дня будуть звільнені з органів внутрішніх справ. Ще трьох я можу двоє, які будуть встановлені, також будуть звільнені. А чого тільки звільнені, а не засуджені? Прокуратура розслідувати буде кримінальну справу, і вона буде приймати рішення, хто буде засуджений, а хто ні. Дуже важливе питання. Хто був тим командиром колишнього Беркуту, який дав наказ бити людей? Який махав руками. Так, він зафіксований на відео. Це є дослідженням обласної прокуратури. Досліджував всі питання. Я не можу розголошувати те, що є таємницею слідства. Але я вас... Але я вам кажу, що всі, хто там мав відношення до цього, і та людина, яка махала руками, вона буде притягнута до відповідальності. Так вона махала руками. Які командири, які керують обласною міліцією? Я керую. Ви керуєте. А чому тоді ви керуєте обласною міліцією, а таке стається? Чи вам не соромно, скажіть, будь ласка, бути на такій посаді? Мені соромно за своїх підлеглих, але їх у мене 10 тисяч. І команди не було такої бити активістів. Продажна сука Ані Лорак. Може і продажна, я не маю до цього. Какое частное охранное предприятие, блин, избивало людей? Частное охранное предприятие, без оскорбления. Охоронці Ібіці спільно з працівниками правоохоронних органів били активістів, били особисто мене. Мене крутило, а мене хлопці відбили, не дали затримати. Яке право мали вони це робити? Чому ваші працівники дали свої резинові палиці охоронцям, щоб вони били активістів? Як ви розумієте? Палиці. Вони будуть від... Давайте не будемо кричати. Як можна пояснити? Давайте крики по черзі. Бей укропа. Ви знаєте, як що укропа. Таке було, ці працівники також будуть звільнені. А скільки міліції? Скільки міліції ви направили? Скільки міліції було офіційно? 400 чоловік. Зачем 400 чоловік? Почему? Там, де терористи. Працівники колишнього Беркуту вчора кричали «бей укропа». Значить, раз кричали, будуть звільнені також. А сьогодні ви стоять. Знаєте всі, хто там був, все. Усі кричали. Завтра прийде, завтра прийде, кожен день. Ще раз вам кажу, буде порушена кримінальна справа. Давайте не перебивати.